Знову заявив, що України не існувало, його змусили розчехлити. Автомати і піти проти України, що власне стало причиною атаки. Він там говорить далі по тексту. Давайте проаналізуємо, ну і дамо йому конкретно чітку відповідь, щоб ці російські ботоферми, які часто випасаються на нашому каналі, прочитали і, можливо, йому спробують донести. Або як мінімум, щоб цю дурню не повторював ніхто в Україні ні українською, ні російською мовами. Давайте проаналізуємо виступ Путіна перед. Новим складом громадської палати Російської Федерації дамо відповідь на ті фейки, які він закидає. Ну і загалом пройдемося по виступу і зробимо так, щоб більше ця єрість в наші вуха ніколи не потрапляла. Тому з вас підписка на канал. З мене швидка аналітика. Ми розвиваємо український YouTube і витискаємо російських агентів з нашого медійного простору. Російський полудиктатор історичний. Аматор чи аматор-історик, історик самоучка взагалі дуже грімуча суміш через те, що він думає, що він знає історію, але дуже часто ця історія вона в нього вирвана кусками. Дуже часто це застольні історії на історичні теми. Коли приїжджає хтось з російських олігархів, вони п'ють водку, ну і починають обговорювати, як же ж, значить все було, як весь світ не правий і які росіяни молодці. Перед тим як розповісти, що Путін говорить, що Україна ніколи ніде і ніяк не існувало. Ну, от він там навіть говорить і виправдовує Олександра Нєвського. Як же ж хорошо, що він ходив, кланявся перед Золотою Ордою, повзав там на колінах. Ну це ж прекрасно каже Путін, тому що це краще, ніж би прийшов захід, і значить там робив якісь зміни. Нам же прекрасно жити в болоті, так як ми хочемо. руска мова, руська культура. Ну от ну і він говорить, що молодець, значить, взяв оці ярлики, отримував на князювання. Давайте чесно скажемо, друзі. Аб вас ноги витирали, вас грабували, гвалтували, звідки вас у ці комплекси і залишились. Але просто пройшли тисячі років, добре, а ви ще досі живете в цьому стані. Світ почав розвиватися і побіг далі, а ви якраз таки і залишились під принципами управління цієї Золотої Орди. І Путін каже, не просто так він святий. Той, хто пішов на всіх здав і кланявся. Ну, от і Лизав задницю, це ж основа культури російської. Так, да, напевно, так і є. Єдине, що в чому помиляється Путін, це те, що України не існувало. Він там цілий знову історичний епос, як України не існувало. Можливо, комусь би варто було б показати йому хоча б сторінку в Вікіпедії, щоб він подивився перші українські міста, подивився перші е, поліси греків. Зрозумів, що для прикладу е, князя Володимира хрестили ще до хрещення Русі на території Криму. Він дуже багато говорить про руський народ в цьому виступі. Зараз тезово пройдусь по виступу. Руський народ, так руський не від слова Росія, а руський від слова Русь. Русичами називали представників Київської Русі, українців, які жили на цих територіях. Це і Чернігівщина, цей Волинь, цей Київщина і багато інших українських регіонів, якщо подивитись на Русь і на її. Простори і масштаби, то це трошки інше, ніж те, що вкладене в цій дурній лисій голові. Друга історія це про те, що він говорить, знову ж таки, нас не існувало, і вони нас бідних голожопих підібрали. Але як пояснити тоді факт, що Київ створений в п'ятому столітті, а Москва в 1147-му? І це при тому, що Київ заснований там перші літописні згадки. До згадок Москви там деякі історики говорять, що навіть ще пізніше, але більше того, якщо говорити про кирилівське поселення, то це взагалі на тисячі років рахунок пішов. Але ну давайте чесно, Путін вже про це знати не може. Ну, він знає тільки вирвані факти, які йому дуже подобаються, які він завчив, ну і якими він намагається оперувати. Але якщо виходити чуть-чуть за сторону цього сумнівного фактажу, виявляється зовсім інша історія. Для прикладу, от тут Путін говорить: південноукраїнські українські землі були передані при формуванні радянської України в період створення СРСР, ну не було ж ніякої України у складі імперії, були області, а сама вона Україна в 16 столітті. Прийшла, складалася з трьох областей Київська область, Житомирська, Чернігів. Ось і все, все, що прийшло з речі Посполиці з Польщі добровільно. У нас в архівах каже Путін. Навіть руські православ... є листи. Ми, руські православні люди, звертаємось до Москви, до царя і так далі. Намагаємося відстояти свої права. З тим самим зверталися й до Варшави. Ми руські православні люди, і далі, і далі говорить Путін. А потім сталося те, що сталося, каже Путін. Почали формувати радянський Союз. Ну і так, от вони, значить, Україну. Ми вже навіть бачили історії, як Путін показував карти, де немає ніякої України, де є тільки там Польща. Єдине, що ці карти потім не підтверджуються: половина із них фейки, а друга половина свіжак, який був намальований вже в часи незалежної. Росії. Ну і тут Путін говорить, що врешті решт оголосили, що росіяни є, ну що його образили, чому вони власне пішли на нас війною. Ось це лежить у центрі конфлікту, який сьогодні відбувається. Що є причиною цього? Що росіяни оголосили не корінною нацією на цих землях. Ну, логічно <с anthropotifàng> вас тут не було. Вас, вас якраз таки в радянські часи і почали завозити на будівництво шахт після Голодомору. Ось це проста історія. В радянський Союз вас сюди почали завозити. А якщо подивитися руських людей, для прикладу, в Речі Посполитії були поляки, литовці і русичі, тобто ж українці. І це, якщо почитати історію, але не просто подивитися там в Яндексі чи в Рутюбі, то там зрозуміло, що все крутиться навколо Росії, і взагалі ніяких культур, нічого не було, була тільки одна велика Росія, і всі говорили російською. Ну от. Він говорить про те, що загалом війна почалася з цього етномовного питання, тому що українці. Е до нього, начебто, братній, етнічний склад, дуже братній, А якби ми з ними говорили по сучасному, доброзичливо, ну от, нікому не спадало б на думку ті дії, які в нього сталися. Це він про вбивство, зґвалтування, напад на Крим, напад на Донбас. Ну от, і каже, якби там е, добре ставились до руських людей, російської мови, російської культури, е, ставилися б нормально. Знову ж таки, це просто помилки в словах. Руських людей це нас. Київська Русь це про нас. Київ був створений, ми вам тільки що сказали, наскільки сотень років раніше. Ви створені випадково. Це найгірший український стартап, який ми робили. І ми не збираємось погоджуватись на ці п'яні бредні сівої кобили. Просто щоб путіну його рідною мовою було зрозуміло. І це стартап, про який дуже гарно говорить Тарас Бульба в рамках твору. Гоголя, що ми вас породили, ми вас і завершимо. І ось це вся відповідь, вся історія на вашу а, імперську шовіністичну діяльність. Тут, з однієї сторони, ви говорите, що нас немає, а з другої сторони, признаєте, що і вас особливо не було, тому що ви так звані ярлики їздили в Золотої Орди получати. У Путіна є проблема. Він не може творити і писати історію, тому він намагається перекручувати ту історію, яка Йому здається ближчою, яку він в своїй голові може покрутити. Ну і думає, якщо це тисячу раз повторити, то це стане правдою. Але ні, на жаль, цього не трапляється. Україна дійсно потрапила в пастку історії пропаганди Росії. І зараз дуже багато українських істориків, в тому числі Ярослав Грицак і Сергій ну, от Історики з світовим іменем, особливо Плохий, який є професором в Гарварді, пишуть багато книжок для того, щоб читав їх весь світ, тому що з точки зору. Англійської, китайської мови. Руський і руський може звучати однаково. І вони не хочуть закопуватися і розбиратися, да? вони індійці чи індіанці. Да? І особливо безграмотне населення, якого по світу, на жаль, багато вистачає в інших країнах. От вони можуть не розуміти, що одні жили в Індії, а другі жили в Штатах, їх просто помилково думали, що приплили в Індію назвали. так. Ось аналогічна історія з руськими та руськими. Да? І ось це якраз така історія про те, що Путін намагається ці всі речі з'єднати і перетягнути на себе, ви пам'ятаєте історію, коли говорили, що Анна де Рус, київська княжна, яка була одружена на французькому королі, донька Ярослава, Анна Ярославна або Анна де Київ, як її називають у Франції, Анна з Києва. Ось така сама історія. Бо коли вони крадуть нашого князя Володимира і в себе в Москві ставлять. Ну не був він в Москві ні разу, от і вони там вже ставлять все наш князь, значить наші істоки. в Росії є велика проблема, те що це приживали. У них нема свого коріння, вони намагаються це коріння вкрасти в Києва, в місто, яке дійсно уособлює собою православні святині, місто, яке уособлює лідерство, регіональне лідерство, місто, яке собою уособлює тисячолітню історію, багато тисячолітню історію. І от і ось це якраз хоче вкрасти Путін, Російські імперії, ці всі Романови і інші бредні вони безкорінні, і вони якраз зараз тут намагаються насититись. Насититись цим це вкрасти для того, щоб приліпити до себе так. Імперії інколи роблять, але імперії падають. імперії розваляться і Росія остання імперія, яка повинна впасти, тому що це неорганічно з точки зору сучасного розвитку країн, і це станеться саме тому. Путін намагається перекручувати історію. Якщо дати оцінку відверто його історичним знанням, воно не вище школяра 6-7 класу. Це насправді така розпливчата історія. От я вам говорив, що це алкогольні застольні розмови, е, пов'язані з якимись непрофесійними роликами на Ютубі, телевізійними російськими передачами. Все це закрутилось в одній хворобливій голові. Ну і постійно це повториться. В мене просто звичайне питання до росіян. Я знаю, що у нас тут вас практично ніхто не дивиться, але може хтось передасть, тому що у нас тут в основному дивляться всі українці. Але... Вам не надоїло цю слухати цю ахінею і єрість і думати, що це все правда? Ви що думаєте, що хтось в це повірить, чи світ це сприйме? Є одна проста історія. Ви самі від цього втомлюєтеся, але просто питання до якого часу ви будете бідніти і страждати від санкцій, війни і від того, що ваших дітей розстрілюють на полях Донбасу і Херсонщини, тому що вони прийшли туди окупантами, доки ви не скажете ні. Ось це залежить від вас, тому що насправді, якщо говорити про світ, то світ втомлюється від Росії. Світ втомлюється від цього постійного наративу, маніпулятивного наративу минулого, в якому насправді правди немає. Всі розуміють, що це брехня, видумка і маніпуляція. Путін точно так же міг би знайти собі коріння в Греції. Я не знаю, в Іспанії чи будь-якій іншій історії. Ну, Москва любить себе називати третім Римом, ну але щось якось не сильно вони на Рим, похожі і Третім там точно не пахне. Але ось це так живе Росія, яка постійно маніпулює історію. Тому для нас дуже важливо ось це меседж. Ці оці пояснення, що ми там атакували Росію чи перевороти чи інше, це булші, це просто хворі примарні речі. Але треба бути історично підкованим, треба бути історично. Обізнаним для того, щоб можна було вести такі дискусії. Ну, зрозуміло, що зараз найбільша дискусія її веде пан Залужний Збройні Сили України. Ну от і звучить вона приблизно як вистріли артилерії, прильоти Атакамсі, штормшедов і знищення українцями російських окупаційних військ, але тим не менше світові треба пояснювати це гарною англійською мовою, китайською мовою на Хінді. На євриті французькою, іспанською, німецькою, багатьма іншими мовами світу, щоб світ знав правду про Україну, про те, що ми деколонізувалися, ми знищуємо пам'ятники Леніну, пам'ятники Пушкіна, як атрибути присутності російської культури тут. Ці всі колонізації це велика історична помилка. Її якраз звідти треба плести якомога швидше. Це наша така відповідь Путіну. До вас в мене дуже просте. Прохання для того, щоб пошвидше деокупувати український Крим, де князь Володимир свого часу приймав хрещення християнське хрещення саме на території Криму. Є спецпідрозділ пригур стугна. Називається ці хлопці, допомагають деокупації Криму в рамках гурмо. От і от вони попросили, щоб ми з вами купили їм акумулятори. Щоб ми купили їм двигуни електричні, спеціальні двигуни, які тихо безшумно йдуть по підводою. Ну і зрозуміло, що системи управління, щоб це дистанційно, щоб там не було ніяких ні смертних кінцей, тому що це дрон, який буде робити дуже гарні речі проти російського флоту. Ну от, власне, тому нам треба допомогти ним зібрати ці гроші. Мільйон двісті двісті тисяч. Ми з вами вчора закрили. Сьогодні дуже велике прохання, щоб ми з вами... Продовжили цю класну благородну місію. Це 5-метровий величезний дрон. Він вам дуже сподобається. Це класна історія. От одним словом, друзі, якщо можна, хто скільки може, ну по 5 гривень з кожного по 5. що називається дай 5. з кожного по 5 гривень, і ми цей збір закриваємо. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. А в коментарях напишіть ваше ставлення до цієї так званої історичної ахінеї Путіна і перекручення історичних. Фактів бережіть себе до зустрічі.